Європейська комісія відповість на заявку України щодо вступу в ЄС за кілька місяців. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками розмови з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Мав предметну розмову з президентом ЄК, висновок ЄК щодо заявки України на членство в ЄС буде підготовлений протягом декількох місяців. Уряду та Європейській комісії надано доручення. Спільно рухаємося до нашої стратегічної мети, написав у Твіттері глава української держави.